Вітаю всіх глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні у програмі «Влада сумчанам» секретар Сумської міської ради Олег Різнік. Вітаю вас, Олег Миколайович, в нашій студії. Ви вперше. Одразу нагадаємо нашим сумчанам, що 4 грудня 2020 року вас обрали секретарем Сумської міської ради. Ви потрапили до міського парламенту без політичного досвіду, так? Ви науковець. І вже як рік ви очолюєте депутатський корпус. Розкажіть, будь ласка, про напрямки роботи, якими ви опікуєтесь безпосередньо як секретар Сумської міської ради. Да, доброго дня. Дійсно, політичного досвіду у мене не було, коли я потрапив в Сумську міську раду, але за рік вже досвід з'явився, і коли мене обрали секретарем Сумської міської ради, дійсно, для мене це було нове. Щодо моїх повноважень як секретаря Сумської міської ради, то це організація сесії, організація постійних комісій саме роботи, а також погоджувальних ведення погоджувальних рад. Сесії проходять без криків, без драк, як в інших містах. І тому, дійсно, погоджувальна рада, вона відіграє дуже важливу роль, щоб не було цих конфліктних ситуацій саме на сесії. А наскільки ефективно працювали депутати в інтересах сумчан протягом року? Ну, дивіться, я б хотів би тут зупинитися саме на депутатській етиці, а депутатській дисципліні. Жодного разу не було того, що не збиралося кворум. Кворум – це 22 депутати, які повинні бути в залі для того, щоб міський голова, або якщо міського голова не було, коли я його заміняв, відкрити сесію. Такого жодного разу не було за рік. І тому я вважаю, що депутатський корпус за рік відпрацював на добре, не на відміну, а на добре. На початку каденції ви були і секретарем, і головою фракції. Чому один пост ви віддали своїм колегам? Ну, знаєте, коли людина заходить нова в політику, і два поста тримати, ну, це дуже, дуже важко. Якщо, ну, історія, то, да, дійсно, я 3 місяці очолював фракцію, потім після мене ще один депутат очолював, а зараз третій. Тобто ми за рік поміняли, ну, третій голова фракції. Ми даємо право кожному реалізуватися. Да? І зараз у нас Артем Кобзар, голова фракції, тобто, ну, зупинилися на ньому. Чому змінились? Тому що змінили голову фракції, тому що дійсно дуже великий об'єм роботи, який потрібно, і дуже багато проєктів, які ми запустили, які я особисто запустив, і тому поєднувати і секретаря, і голову фракції, ну, це тяжко. Чи завжди ви підтримуєте своїх однопартійців? Тому що бувають такі рішення в залі, що потрібно домовлятися з головами фракцій, так, щоб прийняти те чи інше рішення. Наскільки складно вам співпрацювати і наскільки вдається домовитися? Ну, дивіться, у нас порозуміння є зі всіма головами фракціями, і я кажу, що ми до сесії, ми на погоджувальних радах, ми це все обсуждаємо. Також є неформальні зустрічі, коли ми дійсно, ну, погоджувальна рада, вона теж при камерах, при громадськості, може кожен депутат доєднатися, послухати, ну, що дійсно обсуждається. Але з головними фракціями у нас порозуміння є, і ми до сесії, ми всі питання, ми висловлюємо позицію, і коли ми позицію кожної фракції, коли ми заходимо вже в сесійний зал, то ми знаємо, що, ну, наприклад, там фракція така-то не буде підтримувати, фракція така буде підтримувати. Деякі, навіть, знаєте, от буває те, що на сесії міський голова призупиняє сесію, бере перерву на 5-10 хвилин, от на останній було, да, позачергові. Голови фракції підходять, якщо ми розуміємо, що рішення потрібно приймати, а воно не проголосують за нього, тому ми
оголошуємо там перерву і ще в сесійному залі погоджуємо дане питання. Але не завжди йде так, як хочеться. Ну, тобто не завжди є погоджування дійсно того питання, тому що голови фракції – це люди, які відповідають за всю фракцію. Угу. А скажіть, будь ласка, чи завжди ви підтримуєте своїх однопартійців, голосуєте так, як вони? Чи, можливо, підтримуєте міського голову? Чесно кажучи, не завжди. Чому? Тому що я в політику прийшов з науки, я прийшов з таким досвідом науковця, і ми всю цю політику ми вивчали, сам я юрист, і вивчали з точки, от з боку не бізнесу, з боку не політики, а з боку науки. І коли ми деякі рішення приймаємо, то звичайно, що розбігаються. Це є, не можете голова фракції прийти і сказати, що ми сьогодні підтримуємо. Він кожного депутата нашої фракції він слухає. Да? І звичайно, що є розбіжності. Ці розбіжності ми погоджуємо на фракціях. У вас цими вихідними відбувся звіт політичної партії «Слуга народу». Пріоритетними напрямками ви визначили це підтримку медицини, благоустрій територій, оновлення дитячих садочків і шкіл. І от 17-та школа отримала нещодавно новий харчоблок і відремонтовану їдальню в рамках президентської програми «Велике будівництво». Проєкт розроблявся за вас, ваші депутатські кошти, і наскільки мені відомо, це була ваша ініціатива. Чому саме ця школа? Дивіться, ми коли нас обрали, коли ми стали депутатами, да, я зразу у нас від нашої політичної партії три депутата по третьому округу. І ми, я колегам кажу, давайте ми візьмемо от і пройдемося ногами по третьому округу, по школам, по дитячим садочкам, по дворам, для того, щоб поспілкуємося з головами там ОСББ, там квартальними, для того, щоб розуміти картину, що дійсно відбувається на цьому округу. Бо третій округ – це найбільший округ, де мешкає близько 80 тисяч населення міста Сум. І перша школа у нас – це 17-та. Я мешкаю, у мене вікна виходять саме на цю школу. І коли я йшов в політику, я сину сказав, що тут буде стадіон. Він не вірив і кажу, будемо реалізовувати. І коли ми зайшли в цю школу, коли ми побачили, що дійсно з 1982 року, коли школу було введено в експлуатацію, там були незначні такі капітальний ремонт. Але коли ми зайшли в їдальню, ми побачили там жах. Ми побачили дійсно таке, що, і ми зразу, коли ми потім пройшли там 23-ю школу, в 29-ту, в 30-ту школу, унікум, да, ми побачили, там дійсно, там відбувались ремонти, але кожна школа, та, в яку ми после заходили, вона була, був депутат. Депутат, який опікувався даною школою. 17-та була повністю нічейна. Тому ми наладили на той момент ще виконуючий обов'язки, була директор школи 17-та. Ми наладили відносини з нею і з депутатських коштів, да, дійсно було виділено 53 тисячі гривень для того, щоб розробити проєкт саме щодо модернізації, щодо оновлення харчоблоку в даній школі. Проєкт був розроблений спільно з народним депутатом Тетяною Скрипко, спільно з депутатом теж від третього округу, від моєї політичної партії «Слуги народу» Єфремом Лазарем. Ми цей проєкт реалізували. У нас 42 депутата. Да? Якщо за кожним депутатом закріпити по одній школі і по одному садочку і питати, що було зроблено за рік саме за вашу школу, то тоді б, мабуть, всі школи і всі дитячі садочки були б у нас гарні європейського зразка. На наступний рік, наскільки мені відомо, ви хочете зробити унікальний спортивний центр на території. Розкажіть, будь ласка, про це. Дивіться, звідки виникла ця ідея? Мій старший син займається футболом. І 6 років ми вже їздимо в Вінницю, їздимо на ці міжнародні турніри, і ми бачимо, як міська влада співпрацює з школами, да, школами цього міста.
Тобто міська влада вклала кошти на будівництво футбольних майданчиків, футбольних полів саме на території школи. І коли проводяться турніри, то школа здає в оренду федерацію футболу, і ті люди, які приїжджають, ті діти, які приїжджають грати в футбол, вони, грубо говоря, роблять взноси. Тобто вони орендують. Школа заробляє на це кошти, які витрачає на потреби свого закладу освіти. Територія 17 школи дуже велика. Якщо б така територія була, наприклад, в Києві або в Вінниці, там уже б футбольний майданчик би виріс би дуже швидко. І ми з Єфремом Лазаревим, ми сразу, я запропонував йому, давай зробимо проєкт і побудуємо тут футбольний майданчик, але універсальний, з біговими дорожками, з волейбольною площадкою, з баскетбольною площадкою. Для чого? Для того, щоб, наприклад, ми могли використовувати цей майданчик не тільки для школи, але і здавати його в оренду. Школа може заробляти на це кошти, а також проводити змагання обласного значення, там міського значення, тобто воно повинно працювати. Тому ми не зупинилися, ми розробили за допомогою народного депутата Тетяни Скипки, ми розробили проєкт саме модернізації 17-ї школи, тобто це утеплення. І одним із розділів саме цього проєкту є спортивний майданчик, ну, мінімум це обласного значення. Чому? Тому що територія дозволяє там робити. На цей рік вже ми не можемо подати, на наступний рік ми будемо подавати. І у нас задача стоїть з депутатом Єфремом Лазарем за нашу каденцію зробити дійсно модернізацію даної школи і побудувати спортивний майданчик, який буде одним із перших в місті Суми. Це далеко не весь перелік, зроблений за рік вами, і програма «Безпечне місто» була у вашій передвиборчій програмі. Чи вдалося її реалізувати? Да, «Безпечне місто» і в передвиборній програмі, і на своєму, на звіті фракції. Я теж виступав за сумську нашу фракцію. Я казав, що «Безпечне місто» дійсно, програма запрацювала, програма впроваджена. 26 листопада 2021 року ми презентували дану, я можу сказати, проєкт. До цього цей проєкт займалися, не буду прізвища називати, але займалися людина. 3 роки він не був реалізований, він на даний час є кримінальне провадження щодо того проєкту, і справа перебуває вже на розгляді в суді. Ми за короткий час, починаючи з лютого до листопада, ми зробили робочу групу, де ввійшли айтішники, ввійшли правоохоронні органи. Чому? Тому що ми робимо це, з безпечним містом працюють як наші, ну, люди, які працюють в виконкомі, так і правоохоронні органи. І тому думка правоохоронних органів, ну, вона повинна була звучати так, як для чого ми це робимо. 26 листопада, повторюю ще, проєкт ми презентували. Перші 43 камери були встановлені, вони працюють. Периметр міста у нас вже закритий, тобто в'їзди-виїзди з різних куточків міста ми вже можемо контролювати, хто заїжджає, хто виїжджає. Камери дуже гарні. Проєкт коштував міському бюджету 3 мільйони 150 тисяч гривень. На наступний рік вже закладено в бюджет 3 мільйони 150 тисяч теж гривень, але за півроку, якщо буде перевиконання бюджету, то ми, звичайно, добавимо. І ми хочемо в 2022 році
і другий, і третій етап об'єднити в один етап і завершити саме реалізацію даного проєкту. Щодо громадського бюджету, так, який вже має п'ятирічну історію, і після вимушеної паузи все-таки воно отримало нове дихання. І в цьому році депутати збільшили обсяг фінансування. Розкажіть, будь ласка, от коли ви почали опікуватися цим питанням, що змінилося? Ну, от чому саме почав опікуватися громадським бюджетом, громадським безпечним містом, потім ще очолив робочу групу, не робочу групу, а комісію по директорам шкіл. Зараз я очолюю теж по статуту робочу групу. Ну, я прийшов не відсиджуватись. Чесно вам скажу, не хотіли кошти виділяти. Не хотіли кошти виділяти. Поясню чому. Столкнулися з такою проблемою, що коли подають проєкт, сума проєкту була там, ну, наприклад, 1 000 000 гривень. А вже на фініші проєкт мог коштувати 2 мільйони гривень, 2,5 мільйони. Тобто ми підійшли так ретельно, ми змінили положення саме по громадському бюджету. І ми підійшли, заклали кошти саме 10 мільйонів на наступний рік, але проєкти подаємо саме на 9 мільйонів. А мільйон – це ті 10%, на яку може збільшитись проєкт. І ми дали людям, громадськості, ми зразу повідомили про те, що, вибачте, вже такого не буде. І міський голова, і Ліпова Світлана Андріївна, вони казали, що потрібно так ретельно готувати проєкти, щоб ми не виходили за рамки бюджету. В цьому році ми дофінансували ті проєкти, які можна було реалізувати, які були не завершені, які в тому році їх почали, не в тому році, поза в тому році почали, в тому році їх не дофінансували, в цьому році ми їх завершили. Вже по цьому громадському бюджету вже подано близько 38 проєктів, які 24 січня 2020 року буде оголошено голосування саме за ці проєкти, і реалізація вже почнеться близько, починаючи, мабуть, з квітня, на наступний рік 10 мільйонів гривень, на 23-й – 11 мільйонів, і на 24-й – 12 мільйонів. Це прописано у нас саме на громадський бюджет. Щодо реалізації ініціатив сумчан, цікавий дуже проєкт – це шкільний громадський бюджет. Що це? Шкільний громадський бюджет, їм опікується ми. Коли почали ми працювати в оновленій координаційній раді щодо громадського бюджету, виникла така ідея щодо шкільного бюджету. Чому саме виникла така ідея? Тому що раніше, коли оголошувалися подачі проєкти, школа, подавали громадськість, подавала проєкти, і на території школи теж вони мали змогу щось побудувати. Тому для того, щоб школи ми не чіпали, ми під них зробили такий громадський шкільний бюджет, де саме школи беруть участь. І це такий, знаєте, 22-й рік – це пілотний проєкт. Їм опікується Поляков Станіслав, профільний заступник міського голови, який опікується саме освітою. І він реалізував саме цей проєкт. Що вдалося ще зробити? Вдалося дійсно на своєму окрузі зробити ті справи, які люди чекали роками. І коли я, мабуть, один із всіх депутатів, який не побоявся, я оголосив за 7 днів про мій звіт, я вийшов на своєму окрузі, де було встановлено дитячий майданчик, де було зроблено освітлення, прибудинкова територія, той же самий Євродвор був зроблений. І я вийшов до громадськості і прозвітував. Перед своїми виборцями, так? Ввечері це було? 48 осіб. І для мене, як для депутата, саме, знаєте, цікаво було те, що я запросив керівника ЖЕКу,
який опікується саме цими будинками. Було б дуже багато питань. Тривав звіт і спілкування з виборцями одна година. І коли в кінці подякували, для мене це була сама така велика оцінка. Поміж цих проєктів було додатково ще на сесії, був депутатський запит мій особисто, коли мене запросили в дитячу лікарню до кабінету невролога Качан Таїсія. Я подивився, в якому стані саме знаходиться цей кабінет. Чесно вам скажу, для мене було це жах. Це жах. Це один із лікарів, який саме лікує, до кого приходять дітки з інвалідністю. І коли я побачив саме дійсно цей кабінет, я на сесії виступив з депутатським запитом, депутати підтримали, було виділено на ремонт саме цього кабінету 200 тисяч гривень. І на початку вересня дітки, які мають... Дітки з інвалідністю, вони вже змогли прийти на прийом до свого улюбленого лікаря саме в оновлений кабінет. Вже буду звертатися 22 грудня 2021 року на сесії про те, що потрібно закласти в дитячу лікарню саме кошти на ремонт ліфта. Тому що дітки, які мають проблеми, які з інвалідністю, вони не в змозі піднятися на другий поверх. Також один із таких, це не проєктів, а теж було депутатський запит щодо виділення коштів на ремонт дороги, яка веде до легкоатлетичного манежа Сумдиву. Дійсно, манеж даний, це таких легкоатлетичних манежів, їх два в Україні. І коли за рік приїжджають 2000 спортсменів з різних куточків України, а там ями, розумієте, там ями. На сесії теж було оголошено депутатський запит, і оперативно і міський голова дав доручення директору Шляхімбуту, і залатали. Не зробили, але залатали. Є... реклама, да? Наші олімпійські і сестри Семиренка, і Голубничі, да. Але ви бачили, в якому стані знаходяться ці борди з рекламою. Це стидно, чесно вам скажу. Це стидно. Чому? Тому що, коли спортсмени приїжджають в такий манеж, і вигорівша реклама, вигорівши там один борт, більш-менш, але він відклеївся. Я не знаю, чесно вам скажу, вже я попросив там рекламне агентство, щоб мені порахували, скільки це буде коштувати, і або з депутатських коштів буде виділено, або знайду спонсорів, які дійсно зроблять це. Олег Миколаївич, я вам бажаю особисто, щоб всі ваші плани реалізувалися і ви завжди мали підтримку депутатського корпусу. Дякую вам за розмову. Дякую. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у програмі «Влада сумчанам» ми говорили з секретарем Сумської міської ради, депутатом Сумської міської ради Олегом Резніком.